Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Вітаю команду Дніпра з перемогою. Я вважаю, по-перше, що наша команда рухається у правильному напрямку. Перша половина була дуже гарна, я вважаю, з такою командою, як Дніпро, ми гарно виглядали. Десь ми провалилися, але ми виглядали сьогодні, я вважаю, непогано, дуже непогано. По грі все. Приєднаюсь до Дмитра, поздравляю Дніпро з перемогою, гарна команда і в ротації, все дуже гарно. Про нас, що в принципі боролися, то що Дмитро сказав, да, непогано, рухаємося в правильному напрямку, да, боролись першу половину, були десь якісь провали, але не такі, як раніше у нас в перших іграх. Десь не справились, може, в третьому періоді з якимось там пресингом, але в принципі команда, я вважаю, рухається в правильному напрямку, боремось і... Що можна сказати? Успіхів всім. Чесно кажучи, всіх вітаю з перемогою. Два слова скажу за Кривбас. Хлопцям респект, показали першу половину, а для нас це мінус, тому що десь може не зробили те, що від нас хотіли, і десь трошки виключили голову, але довели гру до перемоги, те, що нам потрібно. Готуємось далі. Я вважаю, що ми вийшли не налаштовані на гру, без поваги до суперника, і тому така була перша половина, там, перші там, 12 хвилин, скажімо так. От я вважаю, що треба поважати кожного суперника, на якому б місці не знаходилися, і треба поважати себе. І тим паче ми задали рівень, і тому його треба підтримувати і показувати собі, доказувати іншим, що ми не просто так знаходимося на першому місці.